тріумф у сфері краси. Два золота, срібло, бронза та головний приз – гран-прі як найкращий перукар. Таку велику кількість нагород із міжнародного конкурсу Royal Beauty Кубок Карпат-2017 привіз у рідне місто наш місцевий майстер у сфері краси Алекс Матирний. Перемога для мене – це самодосконалення і крок вперед. Тобто це іще раз говорить про те, що я все-таки на 28 років працюю, і я все-таки далі є куди йти, є далі куди рости, не можна зупинятися, тому що кожен раз є чому навчатися, і все-таки такого роду чемпіонати, вони дають можливість самодосконалення і познання нових якихось ідей, нових якихось тенденцій. Цей конкурс проводиться вдруге. Цьогоріч у ньому взяли участь понад 300 професіоналів перукарського мистецтва, візажу та нігтєвої естетики із 7 країн світу. Чемпіонат проводився у різних номінаціях. Зокрема, рівненський майстер здобув перші місця у категорії «Чоловіча салонна зачіска та барбері», друге – коктейльна зачіска з елементами плетіння, третє – весільна зачіска. Мені дуже приємно за такий результат. Емоції переповнюючи, скажімо, досі від її атмосфери, такої творчої, змагальної, все було дійсно дуже цікаво, адже було, як вже називали, багато країн представників. В загальному все сподобалося. Алекс Матирний розповідає, атмосфера під час конкурсу була неймовірною. Організатори влаштували все на найвищому рівні. Окрім того, каже, відчував підтримку і від суддівської колегії. Та поки він творив неймовірну красу в Ужгороді, у його рідному місті колеги, учні та друзі переживали не менше. Перш за все, ми пишаємося ним. Його досягнення – це і наші досягнення. От я, наприклад, з гордістю всім розказую, що я навчалася саме в нього, що я в нього працюю і що він настільки... Для мене дуже крутий майстер. Здобути гран-прі на міжнародному конкурсі, де були такі країни, як Канада, Ізраїль і інші, набагато їх було більше, і він взяв фактично перші місця, відзнаки такі, як найкращий перукар, це дуже, я думаю, дорого вартує. І емоції наших, і його. Ми ждали перемогу його, ми сподівалися, ми вірили, ми отримали те, що ми чекали, перемога, гран-прі, слава Богу, ми раді. На досягнутому професіонал у сфері краси зупинятися не збирається. Готується вже до наступних конкурсів. Зокрема, вже прийняв запрошення на змагання у Будапешті. Також надійшла пропозиція представляти Україну і у Парижі. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.